Вітаю! З вами «Факти ICTV» і я Марта Бондаренко. Сьогодні поговоримо про погоду на наступний тиждень із синоптикиною Українського гідрометцентру Наталею Птухою. Пані Наталю, вітаю вас! Дякую, що долучилися. Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Думаю, ви погодитеся зі мною, що лютий місяць виявився зовсім не лютим. Скажіть, будь ласка, чи не буде погодних сюрпризів українцям в останній тиждень зими? Так, дійсно, лютнева погода нас дивувала. Практично впродовж цього місяця в нас температурні показники були дещо вищими за кліматичну норму. На деяких метеостанціях України було зафіксовано взагалі історичні рекорди для певних дат. Відповідно, переважно це були рекорди або найвищої максимальної денної температури, або, наприклад, там середньодобової, або навіть найтепліші ночі для певних дат по різних метеостанціях України. І відповідно, в принципі, у нас до кінця зими, до кінця лютого погода буде зберігатися майже ось такою, як вона в нас є останні кілька днів. І ось у найближчій синоптичній перспективі, тобто найближчий тиждень, півтора, в нас зберігається ось така погода, переважно з плюсовими значеннями температури в денні години. Але в той же час в нас із сходу, тобто з території України, з території Росії на нашу територію впливає потужний антициклон, і відповідно він забезпечує нам спокійну погоду, але з проясненнями в нічні години, які сприяють тому, що вихолоджується приземний шар повітря, і нічні температури по лівобережжю в нас будуть зараз від'ємними, тобто морози, і ну це якби треба враховувати, тому що там буде прохолодніше. Але в той же час із заходу впливає поле зниженого тиску, тому у західних областях буде більше хмарності, час від часу можуть бути невеличкі опади, але до середини наступного тижня буде посилюватися східний антициклон, і вже опади припиняться практично по всій території України, але водночас і знизиться температура. Не сильно, в денні години все одно залишається плюс 11, навіть плюс 16 по західних, південних областях, скажімо так, по Закарпаттю. А по решті областей плюс 3, плюс 9 там в денні години. А ось нічні години все ж таки може бути морозець вже по більшій території України, починаючи з середини наступного тижня. Ну, також ще варто звернути увагу, наприклад, на вітер, тому що за рахунок того, що Україна зараз між двома баричними утвореннями буде знаходитися, тому в нас будуть пориви вітру по території України. В нас на суботу ось пориви вітру 15-20 метрів за секунду у багатьох областях, особливо центральні, частково західні. От і впродовж наступних кількох днів також може бути дещо вітряно. Розкажіть, будь ласка, а як щодо погоди в Києві з В Києві, в понеділка? принципі, так, також погода буде відповідно до такої синоптичної ситуації, переважно без опадів. Вітер може бути, це треба враховувати, але за рахунок того, що південна складова, все ж таки температурні показники в нас плюсові, і в денні години в нас до плюс 10, тобто можуть підвищуватися стовпчики термометрів. Але з понеділка трошечки знизиться температура, нічні час від часу можуть бути вже близько нуля, тому що більше прояснень, як і я вже зазначала, швидше вихолоджується земна поверхня. Тому вночі, там з середини наступного тижня, близько нуля може бути, або навіть невеличкий мороз. А ось в день години все одно плюсова температура. Чудово. Тож сюрпризів не буде, напевне, це добре. Ну, таких якихось глобальних там снігопадів поки що ні. В ці найближчі дні ми не очікуємо. Що ж, я вам дуже дякую і нагадаю, що про погоду на наступний тиждень нам розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха.